Приветствую всех подписчиков нашего канала «Вокруг водоемов», «Навколо водойм». Итак, сегодня мы будем проверять наш эксперимент. Куку, да. Перловка в манной лазури, да. Повторяю, це експеримент неподготовлений. Тобто, як уже казав, це вийшло случайно колись на рибалочці. О, і воно сработало. Хто з рибаків ловив на манку, знає, що на манку не так уж і просто ловить. Рибка її швидко стягує, а ще особливо, якщо течення на річці, це взагалі, ну, це процентів 80, що вряд ли ви що витягнете, тому що течення манку просто стягне з крючка. І от, друзі, зайнявся таким експериментом. Можливо, ще треба доробку, а скоріше всього, що воно ще треба доробку. От, в процесі рибалки ми це все узнаємо. Значить, ось все. Ось наша маночка, то що ми робили. Хто не бачив, друзі, я закріплю в коментарях ссылочку на це відео. Внутрі тут перловочка. Суть в чому заключається, ми отриваємо маночку з перловочкою, да? небагато отриваємо і починаємо її вкручувати. Просто крутим шарик і перловочка заходить в манку, чуть більше отривати. Ну і щоб не переборщити. При цьому руки повинні бути сухі. Ні в коїм випадку не мокрі. Суховаті руки. І ми крутимо. О, і що в нас виходить? А виходить то, що у нас все, перловка внутрі манки. І надіваємо на крючок. Глибину я вже заміряв, так як зараз течення на річці. Я буду робити полулежачий поплавок. А на манку робить полулежачий поплавок, це, ну, це капець. Тому що на манку рідкий случай, коли карасик може половити. Все, ось все. Крючком навіть нащупується перловчина, ну вона і в пальцях відчувається. Коли крутим, видно, де воно примерно. І от. І продіваємо. Ось, оп. О. Руки повинні бути суховаті. Все. Наділи, о, забрасуємо. По поводу прикормки, частенько спрашивають, я часто показую, я нічого не скриваю по поводу прикормки. Ось моя прикормка. Пшоноварена макуха і часник. Я вдавлюю сюди на полкіло, ну, 3-4 зубка на полкіло. Часнички. О. І в маночки нашій. З перловочкою теж часничок. На прошлому відео, де я робив цю манку, я розказував, чого я вдіваю. Чого я вдавлюю туди іменно часничок. О. Так, ну що, забрасуємо. Перевіряємо експеримент наш. Що воно покаже? Хочу добиться максимальной поклевки, то есть, чтобы поплавочек ложило, утаплювало, потому что на манку це редко дуже буває, що поплавочек ліг у нас, як на черв'ячка, дуже редко, потому что на манку, як ми ловимо, треба ловити при тихій погоді, щоб течення не було, і щоб тільки поплавочек піднімався, і ми одразу повинні підсікнути. І буває таке, що підсікаєш і вже поздно. О, опа. Якась покльовочка. Так, ми спішити не будемо, тому що ми не забуваємо, внутрі перловка, снаружи манка. Манка обволокла перловку, карасю вже не так просто стягнути його з крючка. Це якби перловки не було, о, жало, проволочка крючка дуже тоненька. Оп-оп-оп, ну-ну-ну-ну. Покажися, як ти ловишся нас. Будемо максимально ждати. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Опа, ну. Поспішив. Манка на місці з перловочкою. Оце вже хорошо. Це вже хорошо. Забрасуємо по-новому. Як ви бачите, не то, що полулежачий, а ось течення його натягує, і він зараз стане полулежачим. Він лежачий у нас, по суті. Зараз течення натягне, він трохи приподиметься, поплавочок. Вот. Хто з рибаків опитний, розуміє, що на лежачий поплавок і на манку ловить. Це, ну, капець, це жесть. Ну, будемо перевіряти, щоб воно поплавочок положило. Хоча він, по суті, і так лежить, просто течення натягнуло. Тобто карасю треба так приподняти, заглотнути вже повністю, не стягнути манку. І навіть якщо манку він там трохи і стягне, все одно на перловці залишається як-не-як і запах маночки з чесничком, і десь кусочки маночки залишаються. О. Ще плюс течення, це дуже серйозно. Опа, іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Ой, хорошо. Ой, отличненько. Ура, друзі, дивіться. То, що я і казав. Перловочка у нас осталась на крючку. Маночку засмактував і автоматом потягнув їй перловочку. Отак. Хороший карасик попався. Отлично положила поплавок, отлично, вообще прекрасно. Щоб на манку так уже на лежачий поплавок, і він ще й положив. Ну я не знаю, на хліб навіть такого не буває. Ну, поздравляю. Так, ну треба продовжувати ловити далі. Це крупняшок попався. А тепер треба нам перевірити, наприклад, як буде карасик такий, ну з ладошечку, менше ладошечку, як він себе буде вести. О, крупний такий, більше з ладошку, да, попадається. Так, ну це перловичинка, що у нас осталась, вона вже розколена. Ну, можна її вибрасувати. Беремо наступну. Кусочок, ось я бачу перловчинка. Да, треба, щоб перловка була не переварена, не перепарена, щоб вона... Ну, слегка була так недоготовлена, чуть-чуть. Так, ну ще чуть-чуть маночки. О. Так, руки суховаті повинні бути, бо в мене карася витаскував тут. О. На тряпочкою, звісно. Я ось по этому проведу. Отак. О, все. Бачимо, перловочки не видно нам. Крючочком її нащупуємо перловчинку. От я її вже жалом нащупав. Все. Така барабулечка получилася. Ну, да, сразу. Ага. Ну, давай. Утаплює, да? Опа. І нема. Ну, притопило добряче. Крючок голий. І все-таки закинув і одразу воно почало там приподимати і утопило. Ну, вже на крючку нічого нема. О, це, будемо казати, ну дуже хорошо. Так, скручую ще один. Ось, щоб ви бачили, перловчинку. Перловчинка є. Я її так ще скручую. Манки небагато желательно, щоб ви відчували перловчину в пальцях. Вам проще так буде надівати і нащупувати. Ах, клює, давай. Ну, добивай. лишника. Ну-ну-ну-ну-ну. И... Ой, хорошенький, хорошенький. Ой, хорошенький. Опля. Вот так. О, течение поддавлює його. Давай, давай. Камышина, ё-моё. Проходь, проходь. Ціла баржа пливе. Ех. Ну, все на місці. Давай, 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 давай. Тяна, да? А ну. Да. Тянула. З крючка з'їло. І переловчину стягнуло. Бачите, клювало воно вже ізрядно, вже з опозданням. Тут ще вітрок подув за теченням, а це взагалі не дуже добре. Це плюс ще вітер, це, звісно, перебор. Поплот просто у мене вже сам по собі удавлюється. Так, скручуємо. Можна так скручувати, щоб краєшок переловчинки був видно, в принципі. Можна взагалі отак переловчинку в манку. О, в принципі, можна і так попробувати. Надівати її отак. Раз, раз, раз. Все, манка закрита. В смысле, перловчинка закрита манкою. Так даже буде і проще. Що у нас? Лежачий, да? Лежачий поплавочок. Зараз його течення припадемо. течение приподняло його. Ну, хай хоч так буде. Для експерименту то, що треба. Ого! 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 Оце потопив, як на черв'яка. Як на черв'ячка. Не перловки нема і не манки. Не видать. Оце да. Хорошо взял, хорошо заглотнул. Так, я уже тут и шарики трошки накрутил. Вот такой. О, даже лучше накрутил их, они подсушились как раз. И отлично надевается. Ну, перловочку трохи я то кручу, но трошки видно перловочку. Я туди надіваю і, виходить, трошечки прикриваю. Все, отак. Все во время рибалочки тестується, все пробується, но все-таки обязательно попробуємо зробити в духовочці трошечки його. Все, шарики вже накрутив. Вони підсохнуть, буде ще й краще. Ну. Іди сюди. Ох ти. Іди сюди. Красивенько підняв. Что у нас тут? Ничего не оставил. Ни перловки, ни манки. Ну, красиво поднял, молодец. Положил то, что мне и надо. И прикрыть трошечкой. Вот так. Як юв'ялі кебаб. Ой-ой-ой. Ну. Все вроді на місці. Що у нас вийшло? Минут 7-8 воно стояло все. Ну, не стягнуло. Ну що, пробуємо. Ще пробуємо. Давай. Ну. Иди сюда. Ух ты, матеренька. Ух. Все слопав. Жовтенький. О. Як йому маночка понравилась з перловочкою. Да, можна їх дійсно трошечки в духовочке подсушить. Рука проверить. Уху, сидить. Ё-моё, сидів, а я ж дивлюсь, що мелкий. Ото ж воно і положити толком не мог. Мелкий. Вообще, полладошечний. Да. Так. От так. О, блин, ты же ложа. Иди сюда. Гарненький. Невеличкий карась купався. Ого, ну. Непонятно, вообще непонятно. Ну. Ти бачиш, віддала, ну, піднімай. Іди сюди. Довго він там виджигірював, довгенько. Ти ба, що робить, а? Если просто манка б уже давно стянул. Иди сюда. Куда ж ты тянешь? Красивую бочину, перловочку. Ого, що творе. Іди сюди. Ого! конкретне. Ага, хороший Тарасик. Ти бо я хапанув сразу. Оце да. Ротик-то в тебе побольше для заглота приловочки з манкою. Довго не думав. Хороший, хороший. Да, як мілкий бере, то воно то ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти питається його ободрати. Так. Риба спугала. Все на місці. А ты, Тяна, иди сюда. Приподняло и это, и Тяна. Интересная поклевка, интересно. Интереснейшая поклевочка. Приподняло и Тяна. Давай, ну еще чуть-чуть, Иди сюда. Ось за нижню губу. Да, за нижню губу ось. Я точно нікуди не вийшов би. Да, бувало таке, що... Ну, от коли вона м'ягенька була маночка, да, свіженька, коли ми її не підсушували, да, бувало, що і стягувало. Ну, согласіться, при теченні, а течення тут не маленьке. О, ви ж бачили, витаскую крючок, а на крючку і палочки з камиша, і, в общем, мусора куча. Тобто воно тягне манку, воно б давно вже стягнуло, навіть риба не встигла навіть клюнути. Ну, за счет перловочки. О. Воно держалось. Да, хто-то скаже, та взять просто накрутить палочкой на перловочку, ну, жиденькую манку. Тут не прокатит. Потому что опять, если течение, то воно сильно жидку манку быстрее стянет с перловкой. О, як не крути. Ну, а если така маночка у нас, як ми зробили, що в руках можна її жмакати, ну, як ми до цього ловили просто на маночку, о, то, в принципі, неплохо виходить. Ми сьогодні, кстати, це бачили. Да, пробувати в духовці його підсушити. Я розумію, що прийдеться довше чекати покльовку. Нормально. Коли він підійде, нормально це виходить вже як бойл. Да, внутрі буде перловка, ми в перловку будемо засовувати. Ну, тоді вже і перловка ця не треба, по суті. Тому що воно вийде як бойл. Ми його засушимо, воно буде як бойл. Ой, придется сидеть дольше. Так что мое мнение по поводу нашей насадочки таке. Ото як зробив дома, що в руках вона мягенька, кульочок, там перловка все смішана, чесничок. Тут же так же само її додержуватися, щоб вона ставалась мягенькою. Крутить. Там воно буде і видно, що там можна край перловочки, щоб крючком туди раз, а потім, як пельмень, чуть-чуть раз, а то і прикрити. А можна і так нащупати. Я і так нащупав. Головне, щоб не багато манки вокруг було. То воно, в принципі, нащупається, пальчиком зажимається, продавлюється, воно все відчувається в пальчиках. О. У неї більше за що є держатися, за перловчину. О. И карась начинает, когда его чвакать, и это я заметил, когда начинает только брать манку, понятно, что манка як-не-як, но она с перловочки все равно стягивается. Но все равно эта перловчина затягивается ему и в рота. И даже если переловку сразу, чи манку слопав, тут же рядом переловчина. Він же бачить, що то не поняв, з'їв, а наче іще, тому що я обратив. Перша покльовка піднімати, то він вже манку. Раз стягнув, кинув. Коли раз опять піднімав, тобто він вже перловчину піднімав. А якщо б ми просто перловку закинули, ну я знаю, наскільки я ловив на річці, на перловку, просто перловка, і чесник туди додавав. Ціну мені приходилось дати і по 20 минут, і по 30 минут. За счет манки ми виігруємо. От. Так сказати, рибу ми трошки вроді обдурили, ну не зовсім. Ну, 80% сьогодні було поймано з цих покльовок. 80%. А якщо б я просто ловив на манку? Течення, плюс ще вітер, ну, воно швидко все стягувало. Я вже питався ловити просто на манку. Так что, друзья, всю насадочку я в копилочку уже себе положу, потому что я и осенью рыбачу, и по холодной воде рыбачу. Ну а вы уже дивитесь сами. Если вы оценили мою насадку положительно, лайкос. Если добавить хотите комментарий до цього, может кто-то что-то подскажет, может что-то можно добавить, а может попробовать вот так. Друзья, для того вона и рыбалка, чтобы постоянно что-то думать, придумывать, пробовать, тестировать. О. Так что... Всем ни хвоста, ни чешуи. Встретимся в новых видео. Обещает все, скоро дождики, пасмурность. Надо на щуку с вами поехать. О, за трофеем. Ну и на ночную рыбалку. На поплавочек. Дай бог, все получится. Все, друзья. Всем пока. Всем удачи в личной жизни. А в рыбалке ни хвоста, ни чешуи.